Наприкінці минулого тижня в Іршаві вибухнув скандал. За словами Івана Сохача, голови райдержспоживспілки, його відсторонила від виконання посадових обов'язків група осіб, яка заявила, що він більше не голова правління спілки, оскільки були проведені збори товариства, на яких вибрали нового голову та членів правління. Невідома група людей захватила будинок, адмінбудинок Іршавської райдержспоживспілки, сказавши, що вони провели збори, зареєструвалися. Однак члени правління та пайовики, які мали бути запрошені на збори, де і мають ухвалюватися подібні рішення, повідомлені про їх проведення не були. Вас взагалі повідомляли про те, що збори? Нічого, нікого не повідомляли. Нас лише поставили перед фактом, що тут запечатали, нікого не пускають. У нас є своя рада, свої люди обрані законно, легітимним путем. А що вони десь ходили, ці по хишках, це що вони там поробили? Документи, що ми звідки знаємо? На запитання журналістів, чому останні не були запрошені на збори, члени правління райдержспоживспілки відповіли наступне. Ви розумієте, вони людей настільки вже запугали просто-напросто, що вони вже, люди вже і їм підписували, і нам підписували. Людина, тобто там було десь 5 людей, і вони казали, що вони навіть не були повідомлені. Совершенно видно, хтось може не повідомився, хто до когось не дійшло, але люди, я вам кажу, люди були і в нас, і в них. Але чи є це законно не повідомляти? Я не знаю, чи законно, може до когось не дійшло. Так само не було озвучено, хто був головою та секретарем скандальних зборів. Я був на зборах тих, збори були, відбувалися 100%. Хто реєстрував, як, я в цих всіх питаннях не дуже компетентний. Наразі прокуратура постановила відновити Івана Сокача на посаді голови Іршавської райдержспоживспілки. Вона передбачає, щоб я продовжив свою роботу в нормальному робочому режимі згідно статуту районної спілки споживчих товариств. Тим не менше, потрапити до Іршавської райдержспоживспілки непросто. Невідомі, які не забажали представлятися, закрили будівлю на ключ і запускали туди з дозволу начальника, прізвище якого також не забажали називати. Відкрийте, будь ласка. Чому? Можна, тому що там проходять збори. Поясніть, будь ласка, свої дії. Розумієте, що от там стоїть поліція, і ви перешкоджаєте журналістам робити їхню роботу? У нас є позивка наша. Чия ваша? У нас є в нашому участку наша позивка. А хто у вас начальник? Віталій. Є різниця, тому що нам треба сюди потрапити. Це охоронна служба, скільки ми можемо запустити. Врешті-решт, після втручання поліції увійти знімальній групі вдалося. Правда, вищевказані невідомі охороняли, як виявилося, новообрану голову райдержспоживслужби, яка з невідомих причин на зборах, які, до слова, проходили в конференц-залі універмагу неподалік, з самого початку присутня не була. Однак згодом, як можна було побачити, члени спілки змусили її з'явитися. На закиди щодо її нелегітимності вона заявила, що діяла за принципом попередніх керівників. Писали Сергію Андрійовичу, він вже зараз пробила засновник тиск 23%. Власника райдержспоживспілки. Теж не треба було ніякі збори ради робити, ніякі збори бойовиків. Тим не менше, члени райдержспоживспілки не згодні з новим керівництвом, а тому постанову прокуратури віднесли до Іршавського відділку поліції, місцевої прокуратури та райдержадміністрації.